Всім добрий день, з вами Остер. Сьогодні ми запишемо ігрушку під назвою Alien Isolation. This is fucking horror. Смесь. Sega Presents. Ріплі? Я Семюелс із Вейлен-Кьютані. Нахуй мені це показує, якщо, блядь. Як вам по ділу? Мы напали на след вашей матери. Что там, блядь? 20 кадров в секунду, да что, сука? Севастополь — это база снабжения. Да знаю я. Ну знаю, блядь, не ебей мозга, да. Транспорт есть. Через 2 дня туда отправляется курьерский корабль «Торренс». На нем мы и доберемся. Мы? Я и моя коллега. И вы, например. Всяк тебе підібав, блядь. Я уже чувствую, что це все нормально. Нихуя, бати! Топая, бати. Войти. Буквально, бати. І Ріплі, осмотреть Торренс. Так, усі вийшли. Бать, та це як у кінові, ти що, гониш нахуй? Лол, старенькое кіно, короче, там теж зі всього починало. Я пухну. А, я понял, душ. Одеться. Ділися, так, в терміналах можна сохранити ігру, якщо рядом Не можу взяти ключики, блядь. Щоб, блядь, зараз когось поїбало не вдарити. Опа, привіт! Доброе утро, Тейлор. Доброго, бат, Тейлор. Знаете, я сомневаюсь, что это утро, и оно определенно недоброе. Извините. Ху! Що це, блядь, за термінали, обосані нахуй якісь, блядь, кубічні, бат. Денді, ёбаная, блядь. Тема, інцидент, Тейлор, я получил твой, іди нахуй, бат. Космос, боти! А, оди, боти, папку взяти треба, йоба. Я б вам туди не летів, бати. Можна взглянути? Включи монітори. Не включай! Станція Севастополь. Запрашуємо розрішення на немедленний трансфер групи. Прийом. І тут тишина. Ніхуя, боти! ЧС, ЧС, не їдь туди, бат. Ні в коїм случаї не їдь туди, бо там чрезвичайна ситуація, бат. Ти, сука, глуха, тупа. Валінок, ясно. Похоже, за связью там повна біда. Ті піздець, і теж піздець. Всім пізда. Опа. Космос, сука. Молодець. Тейлор, бат, і зараз мінус буде писок. Мінус ебало, бат. Мінус 2 майже, бат. Оп. Знімайся, бат. Ага. Геге, бати. Молодець. Тих двох кинула, бат. Зараз не вірхепне, бати, на плечі. А, ну на пузо, ну. Фейх спушти, пиздец! Найти помощь. Скафандр, бат. Зніми гет, бат. Молодець. Так, все зняло. Дальше що? А, я понял, хуй знаю, куди йти. Темінь. В терміналах можна сохранити ігру, якщо рядом враг термінал вас предупредит. Только мой прицел Apple. Що за дерьмо, бат? Тише. Тише, тише! Підніми його! Ой, що за дерьмо, бат? Севастополь, бат. Севастополь, бат. Що, блядь, тупі? Бат, ти що, дебіл, блядь? Ёб твою маню! Ти пілота, блядь. Якимся напудим. Бат. Блядь, звучки тупорили. Бати, вакуум, как так голосно, що жопа, блядь. О, сохранялка. Так, раз все нажмем бати. Сохранимося. Ти
Сейчас, блядь, запускаю. Светло! Люди побігли, блядь. Треба було, сука, май скоро бігти від сюди. Глуха. Я тебе не чую. Що? Глуха. Бля, щастя. Бля, що там за хуйня? Ходи, то боса набавит. Сука, мене аж підмішка зачесала, блядь. Що ти, блядь, хапли? Я думав, то в грі пищит, блядь. Сохраняться пиздато не має. Тепер би не могти пройти там, ясно, блядь. Чого просто, сука, ту не можеш було перейти нахуй? Що за, блядь? Не заходи, бувати, видиш? Ой-ой-ой! What the fuck? What the fuck? What the fuck? Що? Да, я понял, бувати. Я понял. Я нахуй просто, блядь. Ти нахуй, бать? Ти нахуй, бать? Блять, що це таке? Бать, ти так куди ти, блять, що? Що, іди нахуй просто. Просто одна нехер, бать, роз'їбала весь, блять, борт, нахуй. Топо. Блять, що тут нахуй? Ти їбанутий, блять? Як я, блять, очкану нахуй? Просто, бать, що там біжить, блять? Просто, бать. Блять, бігають якісь чучела, нахуй, звучки обосані, бать. Блять, тіко, щось такое все великое, нахуй. Місто духу, я щось, блять, мене то напрягає, блять. Мене видно, піздець, блять, відки хоч, нахуй. Тінь є? А залупа, блять. Нема тіні, блять, на фонарик. Блять, ну що за звуки? Кіт їбаний мяв чи десь, нахуй. Що мене богатий виносить, бать. Що сисе, куди я маю йти, бать, ти взяв? Мене звуки так напрягають, що я себе їбану зараз, блять. Ну що тут там ходить, бати? Просто скрипить якась хуйня, блядь. Де тут нахуй? Нахуй я взагалі сюди йду, бати? Ну що тут за звуки, бати? Сука, ту машеті собою, блядь. Хуй сос. Бога ти матерно, блядь, мене підмішка чеше, нахуй. Бога ти матерно, блядь, йобаний телевізор, сука. Ба, ти там ур... Ди нахуй просто ці ігри, блядь. Що це за гра, нахуй? Що, блядь, робити? Удержувати БКМ і ОКМ. А, і два нараз. Нехуя собі. Я тепер можу всі замки йобані, блядь, забирати. Піздець, управління убого, я нахуй. Чо просто не нажати, бати, і вона йовно ламає, типу, то, блядь. More realistic, нахуй я себе відкрив, вообще, блядь. Ну, начинається хуйня. Опа. Руки вверх. Це хто такий, нахуй? Ладно, ладно. Я Ріплі. І откуда ти, Ріплі? З корабля. А що? Кораблей тут нет. Теперь есть. Ты должен помочь мне найти своих. Их отнесло взрывом. Актиль, блядь. Что? Эй, а ну стоять! Тихо, тихо. Проблем. Кто ты? Я Том, а это Джерри. Нечего тратить время на этих ублюдков. Пошли, Дженна. Нам надо в центр связи. Поможете найти? Не нужна нам их помощь. Как это все понимать? Почему ты такой агрессивный? Народец тут перепуган. Каждый сам за себя. Так оно надёжней. Дай-ка я. Тут надо умеючи. Лаской. Як він тут відкрив, бат? Давай-ка ты объяснишь, что происходит. Прямо сейчас. Тёлочка! Тут местами темень хоть глаз выколи. Так что возьми фонарик. Дай. И батареек взять не забудь. Ну нихуя себе.
Вали, блядь. Тяни свою всраку скорше, блядь. Чё присів, дурень, блядь? Бабочка, я сохранюся. Ты ебанутый, блядь, да я стою, куда ты машешь, блядь. Всем глядеть в оба. Увидите кого не из своих, сразу палите. Ясно. Супер. Кто последний запас крови? Ну я, а что? Чего рукам не прилипло? Надо проверить остальные запасы. Ну и шо, блядь, зараз буде? Что случилось? Ёбуатый, ба. Ещё рядом. Спаситесь. Молодец, Рипли. Сюда. Тихо. За мной. За мной, блядь. Тут ты за мной. Шамка за. Что? Да спасти, блядь. Берите руки. На, ба, ты похребтовый. Чёрт. Пошли. Сейчас остальные явятся. Надо валить! Живо! Ах, вы сволочи! Братишки, ба. А, блядь, добре, що Аксель, ми скоро бігає, нах. Біжи, дурню, ба, щось став, нах. Опа! Біжи, його убив! А іначе он убил би мене! Тут или ти, или тебя. Это чё за херня? О, бля. А ты матерно нахуй. Минус Аксель. О, господи, что это за тварь? Блять. Я сейчас зараз ебанусь за своей музыкой. Блять. Перестань! Лол, бать.